Мене місць Артем Касьян. Я вирічить поезія «Ту ярби, то та й мами». «Ту ярби, то та й мами, кайді буна сяма, а тунчка нун верзєшть, я у цемі кєшть, ту флоре, то та й мами, кайді буна сяма, а тунчка на флорешть, я у цемі кєшть, ту стяла, то та й мами, кайді буна сяма, а тунчка на тієй вєшть, я у цемі кєшть». Браво!